Середина 1970-х років. Троє американських астронавтів НАСА живуть на орбіті 84 дні. Світовий рекорд. Роблять сотні наукових експериментів. Фотографують Землю тисячі разів. Так, це був Google Earth ще до створення Google Earth. Людство вперше передає радіосигнал у напрямку зірок. І офіційно каже космосу «Привіт». А по інший бік залізної завіси совок запускає кораблі до орбітальної станції «Салют-3». Холодна війна між двома наддержавами США та Совєтським Союзом триває навіть у космосі. На тлі гонитви озброєнь народжуюсь я, сучасний літак. А точніше, винищувач 4-го покоління. Покоління літаків із цифровим керуванням польоту. Мої старші брати – фантоми, міги, сейбри – прорізають небо, шукаючи ворога очима своїх льотчиків. А мене створено легким і розумним. Допомагати пілоту маневрувати та бачити світ через хвилі, дані, сигнали. І ось я вперше відчуваю, що таке небо. Я готовий захищати свою Америку від Совєтського Союзу. Але 1991 року відбувається те, що змінює світ. Совєтський Союз зжирає сам себе. І нарешті 15 республік стають вільними. Епоха воєн закінчилася. Настає епоха миру і глобальної стабільності. Світ без воєн? То я що, більше не потрібен? Україна нарешті відновлює свою незалежність. Складні 90-ті. Молода держава тільки стає на ноги. Купони замість грошей, черги за хлібом, невизначеність. Та попри все, у незалежній Україні народжується нове покоління, яке вже не знає, що таке совок. Ось і в родині Месів у Шепетівці на Хмельниччині. Привіт, сину. Наш Олексій. Мені 19 років, йому 1 день. Я дислокуюсь на авіабазах НАТО. Він лежить у колисці в маленькій українській хаті. Дитинство Олексія – не голлівудський фільм. Без блискучих велосипедів чи комп'ютерів. Але є головне – любляча родина. А це пальне найкраще з усіх, що тільки можна вигадати. Це я вам як потужний літак, кажу. Мама Олексія, Оксана Василівна Месь, вчителька хімії. Батько Сергій Олександрович, військовослужбовець у зенітно-ракетних військах. Хімія плюс авіація. Потужна комбінація. Олексійку, додому. Ще 5 хвилин, мамо. Дивись, я лечу. Я лечу. Фурр, я лечу. Олексій складає паперові літаки і запускає їх у небо. Та передає радіосигнали аж до Південного полюса. Кажуть, перша мрія найчесніша. Його про небо. Маленький Олексій обожнює свого дідуся і щоліта приїздить до нього в село. Діду, а чому бджоли знають, куди летіти? У них є внутрішній компас, як у справжніх пілотів. Дідусь Василь завжди бере онука з собою до пасіки. Навчає секретів бджолярства та мріє, що Олексій продовжить його справу. Село – це не лише бджоли та поля. Олексій підростає, має багато друзів і геніальний підлітковий план. Крок перший. Дочекатися, поки дідусь і бабуся заснуть. Крок другий. Тихцем узяти велосипед і поїхати на сільську дискотеку. Крок третій. Повернутися до світанку і поставити велосипед точнісінько так, як він стояв. Перша тактична операція Олексія Меся, дідусь нічого не бачив. Успіх 70%. Бо інколи дідусь все ж таки щось підозрював. Ризикувати та будувати стратегії – те, що завжди вирізняло Олексія серед інших. Він ходить до школи, де викладає його мама. Можливо, саме це вчить його балансувати між прогулюванням уроків, відмінними оцінками і перемогами на олімпіадах. Він не пропускає жодних всеукраїнських учнівських змагань з фізики та хімії. Та понад усе любить географію. Олексій годинами роздивляється карти і не раз стає призером обласних олімпіад. А ще перемагає на 3-му етапі Малої академії наук з роботою нанотехнології в стоматології та доходить до фіналу всеукраїнського конкурсу в секції фізика. У мене ледь турбіна не заплуталась від таких назв.
А ще захоплюється англійською мовою і вже у школі перекладає пісні, що дуже подобається дівчатам. Та власна мрія веде його вище і вище. Під час українського наукового конкурсу «Космос. Людина. Духовність» Олексій захищає одразу 2 роботи, і комісія одностайно визнає його переможцем. Тоді і відбувається доленосна зустріч із Леонідом Каденюком. Ова! Протріть мені навігаційні фари. Це ж перший космонавт незалежної України. Того дня щось змінюється. Олексій, який мріяв про космос, остаточно вирішує. Я буду льотчиком. Але льотчиком-миротворцем. І знову захист наукових робіт у Малій академії наук. Юлія – учениця 10 класу. Олексій – 11-го. Вона – справжній гуманітарій. Він – технар із душею філософа, який закидає її складними питаннями. От зазнайко. А далі вони вже пара. Романтика, випускний, літо, яке пахло липами, свободою і великими планами на життя. Дідусь не полишає надії, що Льоша пов'яже свою долю з бджолярством. Батьки бачать його енергетиком. Олексій трошки потурає їм і вступає на кафедру атомної енергетики Київського політеху. Але в останню мить забирає документи і їде до Харкова втілювати свою мрію про небо. Він, який жодного разу в житті не літав на літаку навіть як пасажир, вступає до Національного університету повітряних сил. Тоді ще ніхто не знає, що саме цей випуск стане золотим. Столиця авіації, Харків, стає для Олексія Меся не просто великим містом можливостей, а й місцем, де він зустрічає справжнього друга – Андрія Пільчикова. Та це ж майбутня легендарна команда. Вони – друзі і суперники водночас. Кожен із них хоче першим сісти за штурвал і бути найкращим пілотом. Погнали до мене. Рідне місто Андрія – Харків. Його квартира прямо напроти університету стає справжньою штаб-квартирою майбутніх асів. Мама Андрія приймає хлопців, льотчиків-курсантів, годує до відвалу і не питає зайвого. Мама української авіації. Але бути пілотом – це не лише тусовки з друзями. Безсонні ночі, холодні ангари, безкінечні тренування. Команда на зліт! І ось він. Перший самостійний політ на Міг-29. Курсант Месь, зліт дозволено. Нарешті він там, де завжди хотів бути. Тиша в навушниках, власне дихання і мирне українське небо. Яке з 2014 року розтинають вибухи та гудіння літаків. Російські війська без розпізнавальних знаків захоплюють український Крим і вторгаються на Донбас. Так починається війна. Це ж незаконно. Може, допоможемо українцям? Але світ мовчить. У цей час 21-річний Олексій, студент 3-го курсу, разом із друзями продовжує навчання та здобуває години польотів. Досвід, що перетворює курсанта на пілота. Виховання професійного льотчика – це роки кропіткої роботи. Фізична підготовка, технічна майстерність, теоретичні знання, стресостійкість. Пілот – моє все. Я лише машина. А він бере відповідальність не тільки за себе, а й за небо над головами мільйонів людей. Як найкращий випускник 2016 року, Олексій отримує від британського льотчика сера Пітера Сквайрса меч дружби, символ поваги, визнання. Гарна нагорода, та його головна мета – стати професійним пілотом. Невдовзі Олексія відбирають для дружнього візиту до Норвегії, а потім на навчання до США. Дізнавшись про відрядження, він освічується Юлії, і вони одружуються. А вже 21 лютого, у день її народження, він відлітає. От майстер подарунків. Під час навчання у США Олексій доводить авіаційну англійську до ідеалу і напрацьовує години польотів на Т-6. Понад 150 годин у небі. Безцінний досвід. Наша зустріч відтермінувалась, але саме тут, у США, народжується Мунфіш. Бо Олексій, мов риба місяць, мудро і таємниче спостерігає за нічним небом з вишки чергового. Стежить за стартами,
веде зв'язок, звіряє сигнали. Американці відразу помічають його неординарність і розум. Олексій закінчує навчання і летить туди, де найбільш потрібний – додому, де йде війна. Змінивши кабіну Т-6 на Міг-29, 26-річний пілот Олексій Месь для отримання бойового досвіду літає над Луганщиною та Донеччиною. Ворог сильніший технічно, але він ніколи не зможе зрівнятися із силою нашого духу. Як кажуть у нас, no comments. Російсько-українська війна триває, але й Олексій набирається досвіду. Продовжує кар'єрне зростання. Отримує посаду у командуванні повітряних сил. Перебирається до Вінниці. Тут народжується донька Уляна. Родина військового – це валізи, що завжди напоготові. Знову переїзд до Луцька. Командир ескадрильї. Здавалося, тут вони нарешті осядуть. Олексій може сидіти за столом у штабі, будувати спокійне сімейне життя. Але його серце рветься у небо. За 3 місяці він знову переїжджає. Цього разу на навчання у столицю. За 4 дні до найстрашнішої дати в історії сучасної України його дружина з донечкою приїжджають за ним. Бути вдома – це не про адресу. Це там, де тато. З днем народження, кохана. Друзі, торт. Але розмова точиться навколо одного. Якщо почнеться повномасштабний наступ, це буде дуже жорстоко. Ми почали спеціальну воєнну операцію. Перша повітряна тривога. Перші вибухи. Олексій швидко збирає речі, відвозить родину до Шепетівки. А сам вирушає до бригади в Луцьку. У сучасній війні оборона неба має вирішальне значення. 24 лютого, за кілька годин до початку масованої ракетної атаки, частину літаків переводять на безпечніші аеродроми, а решту піднімають у повітря, звідки зустрічають ворога. Київ за 3 дні скасовується. Ворожий задум розбивається на друзки, обзібраність, кмітливість та відвагу українських пілотів, серед яких і Олексій. Він живе між оперативними аеродромами, виконуючи бойові завдання. Напередодні повномасштабного вторгнення на балансі українських повітряних сил 120 літаків. З них лише третина придатна до експлуатації. У Росії близько 1200 сучасних бортів. Щоб захистити небо, Україна докладає надзусиль для отримання сучасної авіації. Літак – це сотні людей, які забезпечують кожен виліт – інженери, техніки, зв'язківці. Це аеродроми, злітні смуги, заправка, ремонт і постійна готовність до бою. Ціла система, що має працювати без бою. Саме тому українці роблять ставку на F-16. Ці літаки – не просто нова техніка. Це крок до повноцінних повітряних сил майбутнього. Амбасадорами України в здобутті F-16 стають молоді пілоти Олексій Мунфіш Месь та Андрій Джус Пільчиков. Вони говорять зі світом на Рамштайнах, на зустрічах у Польщі та Вашингтоні. Дайте нам інструменти, і ми зупинимо зло. Ми не просимо вас воювати за нас. Ми просимо дати нам можливість захистити себе. Уся Україна затамовує дих та стежить, як наші хлопці з надією промовляють до світу від імені усіх українців. Нарешті наша зустріч. Йому 30, мені 49. І ось ми вже разом. У Данії. Країна приймає на навчання перших 6 пілотів, де Олексія призначають старшим групи. Наші літаки та F-16 – це як прийти з кнопкового телефону на новий iPhone. У тренувальних польотах Мунфіш працює до знемоги. Помилка – повтор. Успіх – теж повтор. Навчання має тривати 6 місяців. Але данська погода, дощі, тумани, скасовані польоти розтягує цей період на 10 місяців. А потім авіакатастрофа під Житомиром. Гине Андрій Пільчиков. Джус. Друг. Брат по небу. Мунфіш рахує дні і ще дужче рветься додому.
Бо там війна. І тепер без Джуса. Реальність у нашому небі як результат багаторічних зусиль у переговорах та підготовці пілотів. Я вперше лечу в українському небі. Ще й коли? На День повітряних сил Збройних сил України. Мунфіш – перший пілот, хто приземлився на F-16 в Україні. Малий, вітаю Україні! Доню, дивись, хто приїхав. Дні, коли Олексію вдається вирватися додому, він перетворює на справжнє свято. 1, 2, 3, 4, 5. Я іду шукати. А де Уляночка? Де вона? А, ось ти де. Морозиво, смішні зачіски, казки на ніч. Заснула. Час для нашої кави. Так вони з Юлею називали час для себе, коли можна говорити про все, що не дає розказати відстань. Це був ідеальний день. Викликають. У мене 10 хвилин на збори. Усе як завжди. Поцілунок, обійми. Тихо зачинені двері. Ну що, красеню, летимо? Росія завдає одного з найпотужніших ударів. 127 ракет та 109 ударних ППЛА. Вони цілять у житлові квартали, школи, лікарні. Мунфіш здійснює перший в історії української авіації бойовий виліт на винищувачі F-16 та знищує 3 ракети та ударний безпілотник, які летіли у напрямку Луцька. Туди, де в бомбосховищі його дружина і донька. Мунфіш 01, відповідай. Мунфіш 01, прийом. Немає відповіді від борта. Немає відповіді від борта. Борт 6300 зник із радарів. Останній політ найкращого пілота, якого я знав. Його ім'я Мунфіш. Олексій Месь. Герої не вмирають. Що залишається згодом? Медалі? Нагороди? Набагато більше. Мрія – стати інструктором і виростити нове покоління пілотів, які захищатимуть небо України на сучасних винищувачах. Його родина – дружина і донька. Батьки, молодші 2 братів і сестра. Час для нашої кави. Тато, це життя. Небо України. А в ньому сучасні літаки. Завдяки маленькому хлопчику з Шепетівки, який став легендою. Бусик-бусик не пропає, озиває кап, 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 кап. Курі.